Звернення є не тільки до наших гостей ієрархії, а також до нашої церкви тут у Канаді. Я як член Української православної церкви тут в Канаді, очевидно, для мене дуже є важливо, а що ми можемо більше або дальшого зробити, допомогти Україні. Очевидно, певна праця ведеться, але що ми можемо ще далі зробити? На це вплинуло на мене сьогоднішня проповідь отця Ярослава, де Христос подав руку допомоги. І навело назад також і пригадку вчора, як архієпископ Євстратій говорив у такий анекдот, де є добрі бджоли і є погані бджоли. І добрі бджоли ведуть смачний солодкий мед, а погані бджоли дають поганий мед. І люди відвертаються від тих бджіл і того меду, який є погане, а йдуть туди, де є добре. Очевидно, наші в Канаді, скажімо, я знаю, наші певні душпастори, котрі відвідують Україну, можуть в повному складі, в своєму церковному, заходити у Українську православну церкву Московського патріархату, а мені говорили, як заходять, або мають бажання зайти у храм Української православної церкви Київського патріархату, або в Кафальній церкві, скидають від себе свої підрясники, заходять як цивільні люди. І це тепер доводить на більшу ту ілюзію, що то є поганий мед, що то є недобрий бджоли. Що ми можемо зробити, щоб навести ту можливість відвідувати один одного? Я не говорю брати участь у Євхаристії або підходити до чаші, але що ми можемо зробити, щоб один з одним сісти в лавці, так як сьогодні сиділи і на Україні, і тут, і показати, що це добрий бджоли і це є також добрий мед. Дуже дякую. Богослов, Богослов Великий.